Це канал Сам собі майстер, я вас вітаю. Я продовжую самостійно будувати сонячну електростанцію, і в цьому відео я розкажу, як я самостійно зміг змонтувати сонячні панелі в себе на даху. Я кріпив сонячні панелі на ось такі містки, спеціальні для сонячних панелей. Це в мене місток для профнастилу, для металочерепиці він трошки інший, дещо зміщений. Вони бувають вищі, нижчі. Я взяв вищий, щоб була максимальна висота між панеллю і бляхою. Оскільки логіка підказує, що можливо, щоб було більше охолодження. Хоча не знаю, наскільки це доцільно. Ці містки кріпляться ось такими шурупами. Він має досить дрібну різьбу, має також ущільнення. І щоб його прикрутити, потрібно притиснути міцно цей місток до хвилі і шуруповертом вкрутити одразу дві бляхи. Цей варіант монтажу дешевший, ніж монтувати на профіль. І, відповідно, одному це було досить нескладно зробити, на профіль це було складніше, оскільки профілі довгі, треба вирівняти, щоб вони були в рівень. Там свої нюанси. Ось так виглядають мої містки, які я розставив по даху. Не знаю, як правильно вони мають бути виставлені, але я зробив так, що я цей панель умовно розділив на 4 частини. 1/4 зверху, 1/4 знизу і 2/4 всередині між містками в мене вийшло відстань. Якщо так в цифрах, то 35 см від країв були розміщені ці містки. І так я зробив, щоб панель була посередині. Тобто, щоб з цієї сторони і з цієї цей місток виступав. Це не дуже естетично виглядає, тому що фактично 15 см містка виступає за панель. Можливо, так і не треба було робити, але я зробив, власне, так. І так в мене залишиться. Як я самостійно ці панелі зміг змонтувати на даху і витягнути їх на дах? Я нічого розумнішого не придумав, як просто поставити розкладну драбину, обернув її другою стороною, щоб вона мала якнайменше місць, за які панель може зачіпатися. Панель я підніс до драбини в руках, тобто це реально одному зробити. Далі я знайшов на господарці ланцюжок, мав 2 карабіни до нього. За ці карабіни я зачіпав в отвори, які є по боках панелі, цей ланцюжок. За шнурок я підтягував панелі по драбині, вони ковзали, і таким чином я зміг її витягнути наверх, а далі вже руками зловив і переніс до місця, куди мені треба було їх встановлювати. Окрему увагу хочу приділити заземленню сонячних панелей. Я вже зробив контур заземлення, ось тут буде відео, як я його робив, яким методом. І протягнув кабель від заземлення, прикрутив до цього містка, тобто висверлив отвір і тут клемою прикрутив до нього. І далі від нього я вже кабелями розводив до сонячних панелей безпосередньо цей кабель з наконечниками. Виробниками ж передбачено заземлення між самими панелями, тобто всі панелі, щоб були між собою з'єднані. Передбачено ось така тоненька бляшка, яка ставиться на місток, вставляється, і міжпанельним прижимом вона просто притискає панель до цієї бляшки. Вона має такі гострі зубці, які пробивають, якщо в мене панель чорні, наприклад, пофарбовані, або якщо анодовані, пробиває цей шар анодований, щоб був контакт між панелями. І таким чином панелі, які лежать поруч, між собою з'єднані з допомогою цієї бляшки. Я не дуже довіряю цій технології, тому що не впевнений, що тут буде довго і постійно контакт. Хоча кажуть, якщо грім чи блискавка вдарить, це не зашкода буде, ані анодований шар, ані фарба. Проте я додатково ось такі замовив готові перемички в інтернеті з мідного проводу перерізом 16 мм квадратних. Вони вже готові з наконечниками. І я з'єднав панелі між собою в отворах, які передбачені для заземлення на краю панелі. Єдине, що ці наконечники під отвір 6 мм, а в панелях був отвір 4 мм. Тобто довелося в панелях дещо розсверлити отвір і зшліфувати сам зверху покриття, фарба чи анодований шар, щоб був кращий контакт. Таким чином їх не видно, вони сховані під панелями, але я знаю, що панелі надійно між собою з'єднані.
Ну і з'єднав я, відповідно, прикрутив до панелі нержавіючими болтами з гайками, щоб воно не окислилось, не поржавіло. Ось так виглядає моя невелика сонячна електростанція. Це 6 панелей YaSolar 450 ваттних, які з'єднані між собою послідовно. Скільки часу я потратив на монтування цієї електростанції? Це фактично 2 суботи, і то навіть не повні, тому що я працював після роботи, тобто з 1-2 години і до вечора. Одну суботу я замонтував містки по даху, завів електрику, а на другу суботу вже витягнув панелі, змонтував, під'єднав. І таким чином я вклався в 2 неповних дні. Якщо ця інформація стала комусь з нагоді, поставте лайк цьому відео. Якщо цікавий мій канал, підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі, якщо я щось не так зробив, конструктивну критику я вітаю. Я це все роблю вперше, сам і без всяких навиків та вмінь. А наразі це все. До наступних відео. Па-па.